Третя неділя Великого посту, коли православні християни поклоняються чесному і животворящому Христу Господньому, називається Хрестопоклонною. Половина Великого посту вже минула, а друга ще попереду. І ось на середині цього шляху Свята Церква встановила поклоніння Христу Господньому, щоб нагадати нам, що ж таке Великий піст та чому він має бути присвячений. Хрест, що колись був символом ганебної смерті, став символом слави Божої. Це та зброя, якою Господь наш Ісус Христос переміг смерть, гріх та диявола. І всі ті, хто стає на шлях Великого посту, повинні пам'ятати, що це сувора війна, на якій воїни Христові повинні мужньо боротися з дияволом та його спокусами. Господь сказав, хто хоче йти за мною, хай зречеться себе, і візьме хрест свій і йде слідом за мною. Спаситель у буквальному значенні ніс на Голгофу свій хрест, тобто знаряддя смертної кари у вигляді стовпа з перекладиною. У переносному ж значенні хрест Господа – це та жертва, яку Він приніс за нас, ті муки та смерть, які Він добровільно витерпів. Первосвященники та книжники, насміхаючись, пропонували Спасителю зійти з хреста. Звісно ж, Ісус Христос міг це зробити. І якби на те була Його воля, з'явилися б 12 легіонів ангелів, які не дозволили б Його схопити. Але Господь для того прийшов у цей світ, щоб принести цю жертву за нас, щоб пожертвувати собою задля нас. Його хрест є проявом найвищої любові, адже немає більшої за ту любов, як хто життя своє покладе за друзів своїх. Цей хрест настільки важкий, що ніхто з людей не зміг би понести його. Ніхто не в змозі повторити великий хрестний подвиг Христа Спасителя. Проте кожен із нас може і повинен нести свій, значно менший і легший хрест. Це хрест самопожертви, хрест самовідданої любові. Шлях, по якому ми маємо нести його, це боротьба зі злом, постійна праця над самим собою, сумлінне виконання своїх обов'язків, любов та милосердя до тих, хто поруч. На цьому хресті нам доведеться постраждати, доведеться зазнати розчарувань та скорботи, утисків, нерозуміння та жорстокості з боку ближніх. Кожному дається свій хрест у відповідності до його сил та здібностей, у відповідності до його життя. Але щоб нести цей хрест, необхідно зректися самого себе. Зректися себе означає відмовитися від власної гордині та егоїзму. Ця самопожертва починається з малого, з готовності заради Бога та ближнього хоча б на короткий час відмовитися від власного комфорту, від своїх звичок та уподобань, від матеріальних благ, від тих переваг, які комусь дає його становище в суспільстві. Ці малі жертви потрібні щодня, і життя справжнього християнина є відмовою від своєї гріховної волі задля виконання волі Божої. Таке самозречення апостол Павел називає розп'яттям із Господом. «Я розп'явся із Христом, і вже не я живу, а живе в мені Христос». Він був одним із кращих знавців закону Старого Заповіту, палким ревнителем його і нещадним мучителем християн. Однак, розп'явшись із Господом, він став палким проповідником Христа. Взявши цей хрест, потрібно йти за Христом, не озираючись. Не можна зупинятися на цьому шляху. Не можна припиняти рух вперед. Слід постійно підніматися від сили в силу, переходити від перемоги над одним гріхом до боротьби з іншим. Слід постійно зростати в любові до Бога та ближнього. Тож хай Господь допоможе нам до кінця пройти цей шлях, зміцнивши наші сили, силою чесного і животворящого свого Христа.